Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І сьогодні я покажу, як зв'язати ось таку об'ємну резиночку і зробити таку квіточку. Тож, поїхали. Для цього нам знадобиться два кольори. Я буду показувати ось на ось такому блакитному і темно-синьому. Також нам ще знадобиться звичайна резиночка. І гачочок у мене 2,5. І ниточка в мене Yarnart Jeans. Ось це, а темно-синя Alize Cotton Gold. В них може відрізнятися товщина, це не так суттєво. Тож, поїхали. Розпочинаємо нашу роботу. Ми будемо обв'язувати стовпчиками без накиду нашу резиночку. Робимо першу петлю, прокладаємо цей кінчик і будемо його вв'язувати. В'яжемо стовпчики без накиду, в'яжемо їх вільно, щоб вони не дуже стискали нашу резиночку. В процесі в'язання ми будемо ось так от підтягувати, щоб не було видно проміжку, наші стовпчики. Продовжуємо так набирати стовпчики без накиду, ми їх не рахуємо, залежить від того, якого розміру у вас сама резиночка, це перше. І друге, як щільно ви в'яжете. Но я ось так от рекомендую стискати їх докупи, щоб не було просвіту. В'яжемо далі до кінця рядочка і стискаємо самостійно. І так я дійшла уже до початку. Гарненько так стискаємо, бо коли вона буде розтягуватись, буде видно колір самої резиночки. Тож можна ще підтягнути і додати декілька стовпчиків без накиду. Так, тепер робимо з'єднувальний стовпчик з нашою першою повітряною петлею, з першим стовпчиком без накида, кому який видніше буде. І набираємо 3 повітряні петлі. Починаємо в'язати другий рядочок. В другому рядочку ми будемо робити стовпчики з накидом. В кожен стовпчик попереднього ряду ми будемо пров'язувати по 2. 1 і сюди ж другий. Продовжуємо. В кожен стовпчик без накиду попереднього ряду ми пров'язуємо по 2 стовпчики з накидом в одну. Робимо такі прибавки до кінця рядочку. Тож в'яжемо прибавки до кінця, в'яжемо самостійно, зустрічаємося в кінці нашого рядочку. Не забувайте, в'яжемо по 2 до кінця рядочку. Тепер робимо з'єднувальний стовпчик. І знову набираємо 3 повітряні петлі. Сюди ж робимо стовпчик з накидом. І продовжуємо до кінця рядочку знову робити прибавку в кожний стовпчик з накидом попереднього ряду. Ми пров'язуємо по 2. І рухаємося до кінця рядочку. Тож в'яжемо ще рядок прибавок. В'яжемо самостійно. І так, ми дійшли вже до кінця рядочку, і в принципі може бути достатньо така кількість рядочків. Це в нас третій. Вийде як ось в цієї резиночки.
Але я хочу зробити її більш об'ємну, тож додам ще один ряд. Як завжди, робимо з'єднувальний стовпчик, 3 повітряні петлі. Сюди ж, де був з'єднувальний стовпчик, додаємо один стовпчик з накидом і продовжимо в'язати прибавками до кінця ряду. Це вже буде останній ряд з прибавками, але в'яжемо до кінця ряду по 2 стовпчика з одним накидом в кожен. В'яжемо самостійно до кінця рядочку і зустрічаємося в кінці. І так, ми дійшли до кінця нашого рядочку, робимо з'єднувальний стовпчик і будемо приєднувати ниточку іншого кольору. У мене це ось такий темний, темно-синій. Протягуємо через петельку і затягуємо блакитний. Далі робимо 5 повітряних петель. Ні, на цьому етапі ми спочатку зробимо стовпчик без накиду. І тепер 5 повітряних петель, щоб трималося надійніше. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаємо один і в наступний, тобто через один, ми знову пров'язуємо стовпчик без накиду, підхвачуємо наші кінчики. Далі набираємо 5 повітряних петель. Знову наступний пропускаємо і ось цей робимо стовпчик без накиду. І рухаємося так до кінця. 5 повітряних петель. Пропускаємо один в наступний стовпчик без накиду. Знов 5 повітряних петель. Через один стовпчик без накиду. Продовжуємо так до кінця ряду в'язати самостійно. Я дійшла вже до кінця рядочка. Набираю останні 5 повітряних петель і роблю з'єднувальний стовпчик. Закріплююча петля, і можна буде обрізати ось ці ниточки. Все, наша квіточка готова. Ось так вона гарно виглядає. Якщо сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки.